День українського добровольця відзначали в Кропивницькому. За проїзд у громадському транспорті знову платити будемо більше. Нелегальний арсенал боєприпасів назбирав раніше судимий кропивничанин. Про ці та інші важливі події дня, що минає, розкажу вам сьогодні у випуску новин на телеканалі «Вітер». Добрий вечір. Платити більше за проїзд у громадському транспорті кропивничани почнуть вже від суботи 13 березня. Відповідні оголошення вже можуть побачити пасажири у маршрутках. Нові тарифи набувають чинності наступного дня після публікації рішення виконавчого комітету у вечірній газеті. Така публікація вийшла 12 березня. Нагадаю, відтепер одноразовий проїзд у тролейбусі коштуватиме 5, в автобусі 6, а в маршрутному таксі 7 гривень. Близько 200 боєприпасів зберігав удома раніше судимий 36-річний кропивничанин. У будинку чоловіка правоохоронці знайшли гранати F1 та РГД, тротилову шашку вагою 400 грамів та 180 набоїв. Якби гранати вибухнули на відкритій місцевості, то радіус ураження сягнув би до 200 метрів. За зберігання боєприпасів чоловіку загрожує від 3 до 7 років. Вилучені предмети направлені на дослідження. Розслідування проводиться в рамках кримінального провадження, розпечатого за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Урочистості до Дня українського добровольця відбулися на площі перед міською радою у Кропивницькому. В них взяли участь 30 військовослужбовців, які у 2014 році першими стали на захист суверенітету України. 7 учасників антитерористичної операції отримали відзнаки. Також на площі розгорнули виставку з особистими речами загиблих та залишками боєприпасів, привезених з фронту. Найбільше запам'яталося, да, дійсно, бойове братерство. Дійсно, я тільки в свої 42 роки, коли попав в армію, дійсно по-справжньому зрозумів, що таке бойове братерство, що таке колектив, що таке друг за друга, брат за брата. Власноруч виготовлені захисні маски, подушки та імбирні пряники, а ще безліч смаколиків, малюнків та листів. Так, олександрійські школярі відреагували на заклик волонтерки Ірини Кабанової привітати захисників на передовій з Днем українського добровольця. У закладах освіти, які долучилися до акції, побувала наша Євгенія Ніколаєва. Добрий ранок! Так почався ранок учнів 1-го Б-класу 10-ї школи з уроку, присвяченого Дню добровольця. У гості завітали захисники України Андрій Маркір'єв та Олександр Шпак, а також відома в Олександрії волонтерка Ірина Кабанова. Діти з захопленням говорять про батьківщину, про необхідність захищати її і берегти, та слухають гостей. У кінці уроку пишуть побажання на символічних серцях. Я написала захисникам: бажаю здоров'я і дякую за мир. Серця кладуть до кошика з повітряною кулькою, що символізує крихкий мир на землі і наскільки важливо його берегти. Учні всіх інших класів школи також щиро вітають захисників, передають їм листи та малюнки, чим зворушують мужніх чоловіків до сліз. Для нас, для всіх, для захисників, мабуть, найголовніше, ну, це увага дітей і малюнки їхні. Дуже, ну, зігрівала душу воїнів. Підготували учні, вчителі та батьки закладу і різноманітні смаколики. А ще приємний сюрприз від старшокласників – це виготовлені власноруч подушки та маленькі сумочки для особистих речей. Ми підготували маленькі подарунки від щирого серця. Ми бажаємо, щоб ці подарунки зігрівали душу нашим солдатам, щоб вони пам'ятали, що вдома їх чекає їхня сім'я. Ми бажаємо їм щирого здоров'я та чекаємо лише добрих новин. Челендж зі збору подарунків для військових підтримала й сума школа. Діти, батьки та працівники закладу зібрали різноманітну консервацію, коробки з печивом, цукерками і навіть крупи та макарони. Найцінніший подарунок – листи і малюнки. Дітки б наші старалися, малювали, і листи там написали. Там є листи, малюнки. Всі ці скарби, зібрані з турботою і любов'ю, ледь тиснули у багажники двох машин. Наступний пункт призначення – навчально-виховний комплекс номер 19. Діти вітають гостей на вході до закладу. Мій тато, він декілька років назад виїхав в АТО, і він служив там 1.5 роки. Він зараз повернувся додому і зараз працює на Україні. Тут також чекають сюрпризи. Діти власноруч пошили захисні маски бійцям. Зробили їх максимально зручними і практичними. Значить, маски ми робили спеціально з вільними вушками, що їх можна затягнути під голову, щоб було зручно бійцям. От. Вони зроблені з натуральної тканини, вони прасуються, перуться, не линяють.
От, витримують 100 градусів праски. Ще одна приємна несподіванка – імбірні пряники, які дівчатка-старшокласниці самостійно приготували на уроках. Ну, ми вже так не раз дійсно готували ці пряники, розписуємо, це дуже весело і дійсно виходить дуже смачно. А також ми шили маски. Для цього нам потрібна була машинка, яку принесла наша вчитель, бо в нас такої в школі немає. Але майже весь клас, там хто пряники робив, хто маски шив, кроїв, там розписував пряники, молодші класи, листівки, малюнки, також пакували ці маски. Тобто долучилася майже вся школа. Кожен пряник унікальний, бо написаний від душі і містить певне побажання для кожного адресата. Такі подарунки та реакція олександрійців на заклик зібрати допомогу військовим вражає навіть досвідчену волонтерку Ірину Кабанову. Я дуже вдячна дітям, вчителям, директорам навчальних закладів, які долучилися до нашої акції. Ви робите незвичайно велику справу. Ми одні, як волонтери, нічого б не були варті, але ми всі разом. Навчальні заклади, діти, батьки, звичайні люди. Ми зібрали таку передачу, і ми її вже завтра передамо на фронт. І хлопці вам будуть дуже вдячні. І я особисто вам дуже вдячна за таких дітей, за наше майбутнє. Саме у день українського добровольця, 14 березня, гостинці потраплять на гарячі позиції під Горлівкою. Доправить їх побратимам Андрій Маркір'єв на автомобілі «Нива», придбаному за кошти, які зібрали олександрійці. Сьогодні був дуже приємний ранок. Мені подзвонила наша волонтер Ірина Кабанова, яка сказала, що нас чекають у школах, де діти приготували гарні сюрпризи, малюнки, листи, смаколики різні, які я маю завтра відвезти своїм побратимам на схід. Це було настільки приємно і неперевершено, що я маю дуже багато емоцій, я не знаю, як їх всі висловити. Просто я дуже вдячний. Я вірю в наше майбутнє і я знаю, за що ми там стоїмо. Не тільки за землю, а за наші родини і наше майбутнє, і наших дітей. Андрій обіцяє, що від військових обов'язково буде зворотній зв'язок з листами подяки олександрійцям. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. Благодійний марафон «Арт-подій» стартує цими вихідними в Кропивницькому. Триватиме він протягом 2 тижнів у Кропхабі. Розпочнеться цикл із презентації робіт художника з Краматорська Данила Туркіна. Виставку під назвою «Екзіст» він створював 2 роки. Усі полотна об'єднані однією ідеєю – показати спектр життєвих емоцій. Ознайомлення з авторськими картинами безоплатне. Втім, кожен відвідувач може зробити благодійний внесок. Зібрані кошти підуть до благодійного фонду «Янгу життя». Стиль свой называю компровитизм. Вот. Это мой личный стиль, потому как я писал картины, я не знал, к какому жанру, стилю их отнести, и придумал свое слово. Компровитизм условно разделяется на 2 слова, это компро и вита, то есть стиль, приобретающий жизнь. Постараюсь использовать исключительно яркие цвета, чтобы передать всю красочность, яркость жизни, и своими мазками, молниеносными, резкими я передаю ее импульсивность, энергичность, и именно этим хочу поделиться со зрителем. Самое в творчем просторе, на базі творчої виставки зробити ось такі благодійні івенти і об'єднати це все спільною справою. Люди будуть одночасно робити добро і одночасно вони будуть розвивати свої якісь внутрішні ресурси. Збір проводиться на кисневий збагачувач для дитячої обласної лікарні, онковідділення дитячої обласної лікарні. В рамках відкриття виставки буде багато сюрпризів, буде благодійна лотерейка від Янголів, буде безпосередньо презентація картин та спілкування з художником, буде хендпан. Це такий інструмент музичний, який дуже перегукується з цією творчістю. Ми хочемо, щоб люди об'єднали одночасно і візуал, і аудіо. Благодійність найчастіше рятує не лише нужденних, але й лікує серця тих, хто творить добро. Зичу вам безмірного добра та приємних вихідних. А якою погодою вони зустрінуть вас, про це прямо зараз розкаже Марія Тарасенко. Не перемикайте. Суха та тепла весняна погода поки нам не загрожує. 13 березня хмарно з проясненнями, протягом доби невеликі опади. На дорогах слизько, вітер південний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 0 до 5 градусів тепла, вночі опуститься до 4 градусів із позначкою мінус. У Кропивницькому в день до плюс 2 градусів, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. Хто надто вже чекає та хоче тепла, не засмучуйтесь. Потепління потроху почнеться вже на початку наступного тижня. Гарних вихідних та до нової зустрічі на телеканалі «Вітер».